Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Підводний човен Б-261 на Новоросійську півночі подав сигнал СОС. Моряки випливли на поверхню та пускали червоні сигнальні ракети. В корпусі пробоїна, пише телеграм-канал «Топор помсти». На місце сигналу відправили сторожові кораблі, катери та гелікоптери. Екіпаж стверджує, що підлодку атакували дрони, які запускали торпеди. Мова може йти про дрон «Орка», втім підходить і дрон «Марічка». Що ж, традиційна військова мудрість припускає, що переможе найбільша, найкраще оснащена армія, але Україна перевернула цей принцип з ніг на голову, тероризуючи російський Чорноморський флот. Таку думку в статті для Sky News озвоїв військовий аналітик Шон Белл. Експерт проаналізував останні атаки України по Чорноморському флоту країни-агресора та високо оцінив методи, які використовували українські сили. Незважаючи на те, що військова перевага в чисельності та можливостях залишається привабливим варіантом, Україна продемонструвала, що спритність, технології та здатність до адаптації можуть виявитися переконливою протидією, констатує Белл. Аналітик стверджує, що українські сили змогли перетворити традиційні символи військової переваги, які має РФ, на її критичну вразливість. Україна використала технології для проведення серії асиметричних атак проти російського Чорноморського флоту, які включали потоплення Москви, націлювання на численні кораблі та підводні човни за допомогою поєднання безпілотників і ракети. Минулого тижня відбулася зухвала атака на міськи Чорноморського флоту. Його військовий штаб, успішно атакуючи військово-морський потенціал Росії, особливо її кораблі та підводні човни, вони перетворюють їх, ці традиційні символи військової переваги, на критичну вразливість Росії, змушуючи Чорноморський флот шукати притулку далі на схід, подалі від України, пише Белл. Експерта припускає, що таку стратегію можуть взяти на своє озброєння Тайвань, Іран та Північна Корея. Можливо, Тайвань не зможе зрівнятися з Китаєм у військовому плані, але він витягне цінні уроки з війни з України. Однак так само буде Північна Корея, Іран і низка країн, які традиційно вважалися військовими аутсайдерами, припускає аналітика. Після влучання ракет у великий десантний корабель «Мінськ» та підводний човен «Ростов-на-Дону» у першій половині вересня росіяни передислокували десантні кораблі в Азовське море. Також російські кораблі ховали від українських морських дронів у гавані Севастополя, захищені боновими загородженнями. Однак після удару по Севастополі росіяни почали ховати кораблі подалі в морі та біля Новоросійська, Краснодарський край РФ. Зазначимо, недавні успішні удари по кораблях і штабу Чорноморського флоту країни-агресора Російської Федерації навряд чи радикально знизять здатність російських підводних човнів завдавати ракетні удари по Україні. Втім, ударів таке буде менше. Про це главреду розповів військово-морський експерт, оглядач Defense Express, капітан першого рангу у відставці Володимир Заблоцький. Теоретично, можливості росіян могли б зменшитися, але справа в іншому. Командування бригадою підводних човнів – це одна структура, бригадою надводних кораблів, в яку входять два фрегати і 3-4 ракетоносія ракет «Калібр», вже інша структура, і вони можуть діяти незалежно від ситуації зі штабом Чорноморського флоту, сказав він. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.